Титул найкориснішого гравця цього тижня отримує Майкл Девіс. Форвард запорізького Феру за НТУ у матчі проти політехніки Галичини встановив особистий рекорд сезону з результативності, майже вдвічі перевершивши попередній показник. На рахунку Девіса 29 очок, які він здобував з чудовим відсотком реалізації. Крім того, Майкл зробив 7 підбирань, віддав 5 пасів і тричі перехопив м'яч. Така різноманітна гра Девіса принесла Ферро перемогу, а особисто гравцю 39 балів у рейтингу ефективності і титул MVP тижня від журналу «Суперліги».